На центральній площі міста сьогодні відкривали оновлене відділення Ощадбанку. Стара знайома всім Збіркаса стала тепер справжнім європейським банком. Начальник Чернівецького обласного управління Ощадбанку Руслан Запоронюк розповідає, найбільший банк країни оновлює свій формат. Відділення Ощадбанку на центральній площі вже друге в Чернівцях, що отримало новий формат. Першим оновили головне міське відділення Ощадбанку по провулку Казарменому. За словами начальника Чернівецького обласного управління Ощадбанку, до кінця цього року оновлять відділення номер 9 в місті Чернівці, а в наступному році – районні. Мирослав Онуцький, начальник міського управління, розповідає, новий формат – це не тільки зовнішній вигляд відділень. Одразу ж після відкриття оновлений банк зустрічав своїх перших клієнтів.